І радо вітаємо у цій порі Федора Веніславського, члена Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федоре, доброго ранку вам. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, достеменно відомо, що напередодні президент України Володимир Зеленський спілкувався зі своїми колегами, президентами Сполучених Штатів Америки, Польща, також прем'єром Канади Джастіном Трюдо, і сам обговорював безпекову складову, пов'язану з ЗАЕС. І тут, знаєте, головним лейтмотивом є те, що світ має реагувати превентивно, все ж таки, аби упередити будь-які терористичні акти на ЗАЕС, тому що це безпека не лише України, але й навколишнього світу, найближчих країн, сусідів. Ви як вважаєте в цілому? Чи наважиться, давайте таке більш загальне перше питання, Путін, його оточення, все ж таки, на черговий такий максимально масштабний теракт? Ну, з одного боку, ми повинні дослуховуватися точно до передбачень, прогнозів керівника Головного управління розвідки, оскільки він ще задовго до війни передбачав розвиток подій, і тому це його застереження, воно є надзвичайно серйозним, і, звичайно, ми не можемо уникати аналізу такої негативної ситуації, яка може скластися. Проте я думаю, що навіть у психічно хворих людей є інстинкт самозбереження, будь-які, ну, скажімо так, прорахувати негативні наслідки від такого руйнування Запорізької атомної станції, яке потенційно можливе, в принципі, на сьогоднішній день не може ніхто. І я думаю, що в тому числі і територія Російської Федерації може опинитися у випадку, скажімо, певної розриву вітрів у зоні радіоактивного забруднення. Тому я думаю, що ймовірність є, але інстинкт самозбереження в даному випадку має перемогти. Пане Федоре, а що на сьогоднішній момент відомо про ймовірність атаки в окупованому Армянську, власне, на хімічному підприємстві «Кримський Титан»? Чи є там загроза зараз того, що росіяни можуть здійснити терористичний акт? Знову ж таки, якщо аналізувати дії Російської Федерації, то прогнозувати, що вони всі абсолютно логічні і адекватні, ми не можемо. Росія веде терористичну війну. Причому, знаєте, якщо проаналізувати заяви пропагандистів і деяких спікерів Кремля, то вони діють за принципом. Якщо вони не можуть утримати ту чи іншу територію, яку тимчасово окупували на перші дні війни, то ця територія має не діставатися нікому, бути, в принципі, непридатною для нормального життя. І підрив Каховської греблі цьому свідчення. Тому виключати і використання цих об'єктів підвищеної небезпеки на території тимчасово окупованого Криму, на території Запорізької області ми не можемо. Але я думаю, що, знову ж таки, тут має, знаєте, включитися міжнародна спільнота, про що ви запитували на початку, і консолідована позиція, і чіткі сигнали для Росії, для очільників Кремля, вони мають також відігравати дуже важливу роль. І над цим питанням працює і президент України, і Міністерство закордонних справ, і всі інші складові нашої системи влади. Ну, будемо сподіватися, що такі досить вагомі щодо зовнішньої політики зустрічі, як, наприклад, зустріч Блінкена з найвищим естеблішментом Китаю, вони все ж таки теж проявлять себе, і Китай буде тиснути і Сі Цзіньпін безпосередньо на рішення Путіна. Але давайте поговоримо про порядок денний всередині країни. Чи достатньо нині уваги приділяється безпековій складовій? Ну, зокрема, МОЗ, точніше, вже повідомили про те, як треба діяти в разі чого. Це вже пов'язано із Кримським Титаном, із ЗАЕС, що не треба там Юдит Калію приймати наперед, поки не буде команди, так мовити. Вже Клименко, очільник МВС, зазначив, що створюються спеціальні штаби в 50-кілометровій зоні. Але чи достатньо цієї інформації щодо інформування українців в разі чого, як їм діяти? Чи мали би більш ретельно пояснювати, що, кому, на якій відстані, хто де знаходиться, як вчиняти? Ну, безперечно, ми на сьогоднішній день працюємо над алгоритмами поведінки людей в таких ситуаціях, які, в принципі, неможливо навіть було б уявити ще там декілька місяців чи рік назад. І тому алгоритми напрацьовуються, про них буде поінформовано широкий загал. На сьогоднішній день, ну, знаєте, тут палка в двох кінцях. З одного боку, ми не маємо применшувати небезпеку, яка потенційно може виникнути у випадку таких божевільних дій з боку керівництва військово-політичної Російської Федерації. З іншого боку, ми маємо дбати про максимальну безпеку своїх людей і готувати їх до будь-якого розвитку подій. Цим займаються, знову ж таки, і Міністерство внутрішніх справ України, і Міністерство оборони. Я думаю, що найближчим часом ми будемо розуміти, як мають діяти люди у випадку якихось нестандартних ситуацій, нештатних ситуацій.
Ну і ще, щоб проміжний підсумок під цією підтемою зробити, як оцінюєте реакцію Гросі, МАГАТЕ в цілому, коли чуємо заяву після чергового візиту очільника, да, що ну ні, ви перебільшуєте, ставок охолоджуючий не замінували, замінували інші об'єкти всередині станції, замінували по периметру, це не так страшно, так що не хвилюйтеся. На превеликий жаль, ми з вами змушені черговий раз констатувати про абсолютну нездатність тих міжнародних авторитетних організацій, які мали забезпечувати безпеку у конкретних сферах. Якщо говорити про галузеву безпеку, це МАГАТЕ, якщо говорити про там гуманітарну Червоний Хрест, глобальну організацію Об'єднаних Націй, вони за великим рахунком продемонстрували свою повну бездієвість, за великим, ну якщо в підсумковому варіанті дивитися, і нездатність реагувати на такі загрози, які вони мали запобігати. Тому така квола реакція МАГАТЕ, вона, на превеликий жаль, викликає сумніви в здатності цієї організації, на фінансування якої скидаються грошима практично всі держави світу, виконувати свої функції. Я думаю, що це сигнал того, що після нашої перемоги необхідно буде системно реформувати практично переважну більшість, а можливо всі міжнародні інституції, які були створені і які продемонстрували неготовність до таких викликів, які виникли в зв'язку з агресією Росії. Пане Федоре, давайте до ще однієї важливої історії цих днів. Власна історія з заколотом в Росії, вона не закінчилася, так вважає державний секретар США Ентоні Блінкен. На його думку, спроба заколоту приватної військової компанії Вагнера свідчить про дуже серйозні тріщини в російській владі. Це цитата. І Блінкен підкреслив, що на початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін стояв на порозі Києва, прагнучи захопити столицю за лічені дні і стерти Україну з лиця землі. Ну а вже зараз йому доводиться захищати Москву від власного найманця. І такі зміни не можуть пройти безслідно. Маємо Пригожина, який публічно ставить під сумнів саму передумову російської агресії проти України. Уявлення про те, що Україна чи НАТО якимось чином становлять загрозу для Росії. Є людина, яка публічно і дуже відкрито кидає виклик владі Путіна. Не хочу спекулювати та не думаю, що ми бачили фінальний епізод. Отже, пане Федоре, хочеться почути вашу точку зору з приводу того, що це взагалі було, і, власне, з приводу того, яке майбутнє, на вашу думку, чекає Пригожина у Білорусі, зокрема. Ну, ви знаєте, в перші дні війни, коли ми з вами спілкувалися в прямому етері, ми говорили про те, що початок війни, яку розв'язала Росія проти України, це початок її власного кінця. Росія точно з цієї війни не вийде в тому форматі, в тій конфігурації, в якій вона розпочала війну. А події позавчорашнього дня, коли фактично, якщо подивитися, я спеціально подивився виступ Путіна, ну для мене це був точно вже, знаєте, такий проміжний вирок для нього самого і для його режиму, для його вертикалі влади. Тому що зараз будь-який розвиток подій, він є з точки зору загального сприйняття і російським суспільством, і світовою спільнотою, і, знаєте, такими потенційними союзниками або нейтральними державами на кшталт Китая. Це є дуже таким показовим сигналом про те, що Росія вже не контролює за великим рахунком ситуацію всередині країни, що Росія не демонструє ту, знаєте, таку жорсткість, яку привикли всі, завдяки якій Путін прийшов до влади на початку, в кінці 90-х, початку 2000-х. І це вирок путінському режиму. Що чекає Пригожина? Ну, я думаю, що Пригожина чекає безславний кінець, на превеликий жаль, чи на щастя, тут складно сказати. Я думаю, що Путін йому точно не пробачить. Ймовірність того, що те, що відбувалося, режисувалося або узгоджувалося з Путіним, я, на мою суб'єктивну точку зору, не витримує критику. Тому що загалом ситуація продемонструвала слабкість режиму Путіна, нездатність його контролювати ситуацію. А це означає, що фактично влада похитнулася і лише можуть навіть, ну, зараз складно спрогнозувати, що може викликати її повну руйнацію, але це може бути абсолютно непомітний і не, скажімо, на перший погляд, не суттєвий крок, який призведе до непередбачених наслідків. І такі наслідки, я думаю, ми зможемо спостерігати в достатньо такій короткостроковій перспективі. Пане Федоре, конспірологічно можна...
можна розмірковувати досить довго, в принципі, чи було це в зв'язці з Кремлем, спецслужбістами, я маю на увазі наступ Вагнера цей ситуативний, чи ні. Але давайте поговоримо ще кілька слів щодо подальшої долі ПВК, безпосередньо Вагнер і самого Пригожина, тому що, знову ж таки, послуговуючись деякими тезами і подекуди конспірологічними, можна почути, що це була така спроба завуальовано легалізувати вагнерів вже на території Білорусі. Вагнер може рушити на Київ. Взагалі Пригожин ще своє слово скаже. В цілому, яка доля Пригожина безпосередньо, яка доля ПВК Вагнер? Чи зільється він з Збройними силами Російської Федерації, з Міноборони? Чи вони взагалі перестануть існувати? Ваша позиція? Моя точка зору, що те, що відбулося, це ставить хрест на будь-яких приватних військових компаніях на території Російської Федерації, оскільки вони це сам факт того, що відбулося, демонструє відсутність і фактично втрату, знаєте, влада – це монополія на застосування сили. Те, що відбулося, означає, що Росія, влада в Росії вже не має тої монополії, яку вона мала, і відповідно вона має реагувати на це достатньо жорстко для того, щоб повернути свій статус. А це означає, що в майбутньому приватні військові компанії в Російській Федерації, на моє переконання, перестануть існувати як суб'єкт. Чинні бійці чи найманці приватних військових компаній швидше за все будуть інкорпоровані, інтегровані в Збройні Сили. І для того, щоб позбавити Пригожина його оточення можливості керувати, віддавати накази, ймовірність того, що вагнерівці з Білорусі підуть на Київ, я думаю, достатньо мала, тому що це буде точно для них самогубство, враховуючи оборонні рубежі. Пригожина чекає, я думаю, смерть в достатньо короткостроковій перспективі. А є у вас думка з приводу того, що він міг, власне, виторгувати в результаті цього демаршу? Тому що ми розуміємо, що якісь домовленості були, і він щось отримав за те, що вони повернули назад. Я думаю, що, знаєте, він отримав те, що відбудуться кадрові зміни. Я думаю, що на цьому там буквально пару днів ми отримаємо можливість спостерігати ті кадрові зміни, які відбуваються в військово-політичному керівництві Російської Федерації. Без цього точно неможливо, тому що такі звинувачення, а в тому, що ці звинувачення Пригожина, які він озвучив напередодні свого цього заколоту, вони є зрозумілими і очевидними для переважної частини російського суспільства. І військових Російської Федерації, тому без кадрових змін точно нічого не залишиться, на моє переконання. Що він особисто для себе виторгував? Я думаю, він виторгував для себе певні гарантії безпеки, які точно виявляться таким самим пустим папірцем, як і Будапештський меморандум, під яким стоїть підпис Росії. Що ж, пане Федоре, дякуємо вам за можливість долучитися у цій порі. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був разом з нами.